У Києві пройшла зустріч президента України Петра Порошенка із главами церков православного, католицького та протестантського віросповідань, які входять до складу Українського біблійного товариства. На зустрічі підбили підсумки всеукраїнського відзначення минулорічного Року Божого Слова. Єдине, що рік Слова Божого він ніколи не закінчується. Він може розпочатися, але дуже важливо, щоб кожен українець, а Україна – це є велика християнська нація, обов'язково прочитав Біблію. І зусилля біблійського товариства саме на це і спрямоване. Я дуже дякую, що молитвами всіх церков Господь послав нам єдність в найважчі часи, які і під час найважчих випробувань, які проходила Україна за останні 5 років. Також глава держави взяв участь у створенні рукописної Біблії, долучивши свої рядки до документу, у створенні якого вже взяли участь тисячі українських громадян з усіх частин країни. Рукописна Біблія вже була внесена в Національний реєстр рекордів України і номінована на світовий рекорд. Очікується, що загалом у переписуванні візьмуть участь близько 30 тисяч громадян. Президент України долучився до написання одного вірша у рукописну Біблію, яку створюють 31 тисяча українців. Від Луганська до Ужгорода, від Чернігова до Одеси. Усі різні конфесії православного, католицького, протестантського віросповідання разом приймають у цій унікальній акції участь. Дякуємо історичним. Окрім цього, на зустрічі анонсували завершення перекладу Біблії сучасною українською мовою з давньоєврейського оригінального тексту. Публікація повної Біблії у цьому перекладі запланована на середину 2019 року. Від початку тої праці над перекладом 1993 року ми рахуємо дотепер 26-й рік. За той час ми переклали Новий Завіт з грецької мови, ми переклали Старий Завіт із грецької мови Септуагінти і Старий Завіт із староєврейської мови із, як сказати, масорецький текст. Українське біблійне товариство – це міжконфесійна християнська організація, метою якої є переклад, друкування і поширення Біблії українською та мовами нацменшин, які проживають на території нашої держави. До складу товариства входять 19 православних, католицьких і протестантських церков, а також відділення релігієзнавства Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук. Хочу сказати лише одне. Я дуже дякую українським біблійським товариствам. Я дуже дякую Всеукраїнській Раді Церков, які всі 5 років робила величезну справу, забезпечуючи єдність. Товариство є членом Всеукраїнської Ради Церков і релігійних організацій, а також Міжнародної організації об'єднаних біблійних товариств, що представлені у понад 200 країнах світу. За роки діяльності Українське біблійне товариство випустило та поширило понад 12 мільйонів примірників Біблії та іншої біблійної літератури. Це був рік Божого Слова, і ми багато активностей проводили для того, щоб підкреслити важливість Біблії в житті окремої людини і суспільства. І для нас важливо те, що сьогодні президент України міг вписати свій вірш і Слова Божого в цю рукописну Біблію, яку пише сьогодні вся українська нація. Костянтин Нікеєв, Олексій Бондар, Сергій Волошин. Київ. Вісті Надії.